Пане Олександре, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Як вже за рік повномасштабної війни навіть більше змінилася робота патрульних поліцейських? Стали на військові лижі, можна так сказати, і виконували різного роду функції. Це і супроводи техніки військових, це і супровід медичних медоваків, які з передової доставляють наших поранених хлопців. Також десь було змінено. Ви знаєте, що спочатку було дуже багато у нас цих маячків, різних меток. Патрульні все це опрацьовували в екстреному форматі. Ми, як і завжди, працювали цілодобово. Все це було без змін, більш інтенсивно. Всі були переведені, звісно, на підвищений варіант несення служби і виконували основні завдання. Патрульні також були залучені для різного роду завдань і на передових позиціях. Це і евакуація громадян з лінії розмежування в межах бойових дій, це і доставка туди гуманітарних грузів або спільних таких завдань. Можу зазначити, що, по-перше, збільшилась кількість звернень громадян, тому що у громадян дуже великий запит на безпеку. Громадяни реагували, телефонували на гарячу лінію 102, коли бачили підозрілі предмети, підозрілих людей. І вони відразу телефонували на гарячу лінію 102 і просили відреагувати на певні питання. Якихось екстраординарних викликів не було, але пильність громадян, вона була підвищена. Від цього збільшилась кількість викликів. Ми їх опрацьовували, всі служби були залучені. І можу сказати, що виходячи вже, оглядаючись назад, то ми справились з цим викликом дуже позитивно в 2022 році. Патрульна поліція несе службу цілодобово. Ми патрулюємо як на основних автошляхах, по місту, також проводимо піше патрулювання, спішуємося, перевіряємо об'єкти критичної інфраструктури, перевіряємо і виявляємо громадян, які порушують комендантську годину. Тому ця робота проводиться цілодобово. Правопорушення під час комендантської години якого характеру? Різні бувають правопорушення. Бувають водії рухаються з ознаками або в стані алкогольного сп'яніння. Є просто люди, які приїхали на потязі. Ми їм допомагаємо достатися до місця їх постійної дислокації або проживання. Якщо поліцейський виявляє таку людину, вона запізнилась, десь не встигла на громадський транспорт, ми їм допомагаємо достатися до їх місця мешкання. Якщо говорити про домашнє насильство, чи є звернення і які цифри? Що вже з початку року, за січень-лютий, було 568 звернень згідно домашнього насильства. Але можу зазначити, що не всі факти звернень підтверджуються. Але якщо виходячи з цифр, 65 фактів патрульні відреагували, були складені 65 відповідних матеріалів згідно адміністративного правопорушення 173 з поміткою 2. І також можу зазначити, що було складено 67 тимчасово заборонених приписів по даному факту. Ця робота, вона цілодобова, її забезпечують не тільки патрульні поліцейські, також і головне управління в Національній поліції, всі служби залучені на цю проблематику. Також у нас є відповідні шелтери, куди можуть звернутися жертви. Також у нас є такий екіпаж «Поліна», який проводить безпосередню роботу по цьому напрямку. Там залучений психолог, поліцейський, вони також виявляють. Тому можу сказати, що ця тема охоплюється повністю. Основний меседж, щоб люди не мовчали. Знаєте, оцей стереотип, що не виносити бруд із домівки і так далі. Хочу акцентувати, що ми дуже багато проводимо різних програм для того, щоб обізнаність громадян була більшою. Ми проводимо, навчаємо вчителів в школах, щоб вони могли виявити дитину, якщо вона стала жертвою домашнього насильства. Домашнє насильство – це не виключно про фізичне насильство. Може бути і економічне, і психологічне. Дитинка може розповідати про це. Також ми працюємо зі сферою б'юті-послуг. Якщо майстри там манікюра, педикюра бачать якісь тілесні ушкодження або інші якісь показники або чинники цього правопорушення, вони нам повідомляють і ми їх обробляємо, спілкуємось, залучаємо психологів. Це дуже важлива і актуальна тема, і я хочу, по-перше, подякувати жителям, що вони нам дають зворотній зв'язок по цьому напрямку і допомагають виявляти.
Власне, а якщо в порівнянні з минулим роком, за аналогічний період, за лютий, за січень-лютий місяць, кількість звернень щодо домашнього насильства зменшилась чи збільшилась? В процентному співвідношенні різниця там 5-7%, але це дуже невелика похибка, тому що ми ж розуміємо, що наші реалії десь змінились, і похибка незначна. 5-7% в сторону плюса чи мінуса? В сторону плюса. Збільшилось, так? Так. Звертаються здебільшого жінки, чоловіки чи діти? По-перше, можу зазначити, що у домашнього насильства немає гендеру. Від нього страждають усі. І жінки, і чоловіки, і діти, і люди з обмеженими можливостями, і люди похилого віку. Це дуже великий спектр. І можу зазначити, що в процентному відношенні, на жаль, в більшості це жінки, але це не як правило. Тому тут потрібно це також враховувати. Який, давайте проговоримо, який алгоритм дій? Якщо, наприклад, надходить звернення щодо домашнього насильства, чи чоловік, чи жінка, чи пенсіонери, можливо, діти звертаються, як далі вони очікують на патрульного поліцейська, що далі відбувається? Дивіться, по-перше, можна повідомити як на гарячу лінію 102, так і просто на гарячу лінію щодо насильства. Також можна повідомити в органи місцевого самоврядування, якщо є така проблематика. Навіть під час звернення в ЦНАПи ви можете про це повідомити. Всі державні службовці про цю тему обізнані, і ви можете звернутися в будь-який час. Після того, як ми отримали звернення, ми опрацьовуємо це звернення. Дуже багато випадків, коли жертва домашнього насильства знаходиться в уразливому стані, а саме в економічній залежності від кривдника. І тому вона, коли приїжджає поліція і вже знаходиться кривдник, поводить себе десь інакше. І ми тут також залучаємо психолога, проводимо оцінку відповідних ризиків, спілкуємось окремо з жертвою, з дитиною. Також дуже часто коїться домашнє насильство в присутності дитини. Як психологічне, так економічне і фізичне також. Тому хочу зазначити, що ми розбираємося у всіх фактах, проводимо оцінку ризиків, якщо вона потребує, і передаємо на інші служби для залучення інших суб'єктів, як органів місцевого самоврядування, так і громадські організації, так і наших партнерів ми залучаємо все це, тому що це реально нагальна проблема, і тільки разом ми можемо з нею боротися. Може бути домашнє насильство і латентним. Воно може бути такі умови зроблені. У нас вже є такі слова, як газлайтінг, нові види, коли жертві робиться такі умови, що вона відчуває невпевненість в собі, заздалегідь формуючи таку негативну поведінку. Ви зазначили також, що є допомога від шелтерів. Якщо така людина, наприклад, буде потребувати супровіду, чи можуть патрульні поліцейські довести людину до шелтера, наприклад? Так, звісно, якщо є в цьому потреба і людина, жертва каже, мені потрібна допомога, я хочу звернути. Так, ми зможемо, допоможемо зібрати речі, забезпечити безпеку і доставити, як правило, адреси шелтерів ніхто не повідомляє, щоб кривдники не могли, якщо вони захочуть шукати і порушувати закон далі, адреси не повідомляються, але так, патрульні поліцейські допоможуть доставити. І вже під час цього ми будемо повідомляти шелтер, там є відповідний юрист, який буде супроводжувати всі ці питання, допомагати в цих питаннях. І також ми будемо залучати і ювенальну превенцію, і головне управління в Національній поліції для виконання цих поставлених завдань. Власне, ще одне правопорушення, яке нікуди не зникло, що до початку повномасштабної війни, що під час, це дорожньо-транспортні пригоди. Про яку кількість на сьогодні можемо говорити? Чи дійсно збільшилася їхня кількість у порівнянні з минулим періодом? Можу позначити, що по кількості дорожньо-транспортних пригод за січень-лютий в Запоріжжі йде зменшення на 26% аварійності. Але усі аварійності є у нас така позиція, як ДТП з потерпілими. На жаль, за відсутності освітлення ця позиція дещо зросла. Але ми проводили відповідні консультації, формували безпечну програму для того, щоб зробити простір та дорожньо-шляхову мережу безпечнішою. Тому ми подали відповідні листи на міськвиконком,
І на Раді оборони було прийнято рішення для про включення освітлення. І можу сказати, що відразу ж після першого тижня ми побачили позитивний результат в безпеці. І за перший тиждень включення світла у нас була лише одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, де були незначні характери ушкоджень, легкі тілесні ушкодження. Дійсно, ви згадали, що упродовж минулого 2022 року певний період не було вуличного освітлення, подекуди не працювали світлофори. Як вдавалося працювати? Можу зазначити, що це також був новий виклик, тому що, на жаль, ми стикнулися з такою позицією, що водії, на жаль, не всі знають знаки пріоритету, наказові знаки, тому що під час відключення електроенергії їм потрібно було користуватися вулично-шляховою мережею, а саме розміткою, знаками тощо. І, на жаль, тут сталася проблема, що водії просто не розуміють знаків регулювальника або не знають значення відповідних дорожніх знаків. І ми проводили освітницьку роботу, ми залучали в цю роботу автошколи, ми залучали в цю роботу громадськість. Дуже багато роботи було пророблено для того, щоб громадяни були більш уважніші. Ми спілкуємося з водієм, визначаємо передумови порушення. Чому він так здійснив, чому так сталося. Проводимо аналіз вулично-шляхової мережі. Якщо в неї є недоліки, ми комунікуємо з органами місцевого самоврядування для того, щоб це прибирати. Направляємо відповідні вимоги і приписи. Загалом, за минулий рік скільки було здійснено ДТП? Повна кількість ДТП, можу вам сказати, з потерпілими, 630 ДТП у нас було. За минулий рік? Так, за 22-й. Власне, а якщо, наприклад, траплялися ДТП за участі пішоходів, чи були такі випадки і через що? Яких саме правил пішоходи не дотримувалися? Основною причиною є, що пішоходи переходять в невстановленому місці. І, на жаль, травмуються і скоюються дорожньо-транспортні події. Також, коли у нас не було освітлення, це накладало свої відбитки. І ви могли бачити, що ми розгортали дуже велику комплексну програму, яка була ініційована департаментом патрульної поліції, для того, щоб пішоходи себе підсвічували та обозначали на проїзній частині. Дуже велика програма, це були і флікери, і позначки, і різного роду такі ленточки, які пов'язувались на діточок, на дорослих, щоб пішохода було видно, тому що це реально попереджує травмування. Власне, від початку повномасштабної війни не працювали труками. Зараз вони відновили свою роботу, у зв'язку з чим вирішили поновити роботу і про які результати можемо говорити. Можу зазначити, що ми поновили цю роботу виключно для того, щоб водії були дисциплінованішими. Можу зазначити, що потрібно не порушувати, навіть якщо немає поліцейського. Це внутрішня дисципліна, і наявність поліцейського тут не є догмою. Хочу зазначити на те, що ми повернули труками для того, щоб зменшити швидкість. На жаль, не всі водії є дисциплінованими, але не завжди трукам працює виключно для формування штрафів. Вже присутність поліцейського на даній ділянці дороги вже дисциплінує водіїв, і вони там перестають порушувати. А чи є наразі в роботі, або, можливо, плануєте розробляти проєкти щодо забезпечення безпеки дорожнього руху? Так, я вже анонсував цей проєкт. Ми зараз будемо формувати програму, подавати її на розгляд міської ради. Це буде програма безпеки, яка формується на основі концепції Vision Zero. Це формування середовища для безпеки всіх учасників дорожнього руху, як пішоходів, так і велосипедистів і водіїв транспортних засобів. Можу зазначити, що ця концепція будується на основній потребі громадян в безпеці. Це ряд заходів, які направлені на унеможливлення порушень правил дорожнього руху, а саме конструктивними особливостями шляхової мережі. Підвищеними пішохідними переходами, комбінованим покриттям, звуженням проїзної частини, встановлення відповідних загороджень, формування безпечного середовища, щоб хто би не користувався середовищем,
пішохід, велосипедист, водій, він не міг в ньому травмуватися. Коли має запрацювати проєкт? Можу зазначити, що по деяким ділянкам і по деяким локаціям ми вже надали на розгляд органам місцевого самоврядування, щоб вони заклали певний кошторис, тому що це реально потрібно розробляти, згідно ДСТУ, нові прилади і певні конструкції. По 11 точкам ми вже відправили цю концепцію і по 5 підземним пішохідним переходам. В Запоріжжі їх 5 підземних переходів. Я вважаю, що їх ми повинні залучити для безпеки громадян, тому що десь громадяни не хочуть спускатися по тим або іншим причинам. Ми проводимо комунікацію із громадянами, отримуємо від них певний фідбек, чому вони не хочуть туди спускатися, щоб громадянам було комфортно туди спускатися і вони переходили дорожне полотно в безпечному форматі. Тому можу сказати, що це буде дуже велика і дуже об'ємна програма. Вона буде на декілька років, від 3 до 5 років. І я надіюся на те, що органи місцевого самоврядування нас підтримають, і депутати закладуть певні кошти, і громадськість буде давати нам обратний зв'язок, як вона хоче бачити, і в яких випадках вона хоче, щоб середовище було безпечніше. Думаю, що вже до середини літа на вулицях Запоріжжя ви побачите деякі зміни по деяким локаціям, і це будуть нововведення, яких ще немає в Запоріжжі. Перші нововведення будуть – це підвищені пішохідні переходи, для того, щоб більше безпечним було пересування пішоходів через проїзну частину. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову і віримо в Збройні Сили України. Дякую.